Багато хто все-таки намагається зараз якось вирватися із лабет смерті, який намагається влаштувати росіяни. І нині кожен більш-менш спокійний регіон нашої країни готовий приймати евакуйованих із гарячих точок. Найбільший наплив переселенців, звісно, нині на заході України. Тут приймають сотні тисяч людей, які були змушені покинути рідні домівки. Вдягнуть, нагодують та обігріють. Західна Україна славиться своєю гостинністю. Шкода, що це доводиться відчувати в таких обставинах. Поселились, нас дуже прекрасно зустрічили. Ми прямо аж розплакались. Ми не чекали, що з такою теплотою віддачі люди будуть. У нас в Краматорську как бы, з цим немножко туго, люди у нас другі немножко. А здесь вот просто вот чувствуєш себе по-своєму вдома. Очень комфортно, очень заботливо. То есть приходишь, тебе сразу, давай чай, каву, там щось, бери до чаю, там бери то-то-то, напхаю тобі у руки, іди. Приносиш, ну знаєш, за що питатися. Зокрема, у Луцьку замість учнів та студентів навчальні заклади готові приймати вимушених переселенців. Готові долучатися до доброї справи навіть церкви та готелі. Є гості, які приїжджають з певним бюджетом і можуть собі дозволити комфортніші умови. Є гості, які приїжджають без грошей, без нічого, тих ми абсолютно станемо безкоштовно. Йдемо на зустріч у всьому. В Івано-Франківську двері для біженців теж завжди відкриті. Селять навіть у гримерках місцевого драмтеатру. Ребята дали все повністю одіти. І носочки теплі, і діткам надіжди нам принесла. І для діток позавтракати. Нас тут кормять два рази. Дуже вкусно, дуже. Тут ребята молодці, нас прийняли як рідних. Взагалі, благодарність велика. Франківці не лише надають найнеобхідніше, а й працевлаштовують. Можливість знайти роботу є. Знайшов роботу за фахом, я інженер, і люди приймають дуже добре. А це вже Тернопіль. Окрім проживання, люди тут можуть розраховувати і на безкоштовну медичну допомогу. Шановні гості нашого міста, гості, які є по волі і які є по неволі. На базі кафедри терапевтичної стоматології, хоча зараз і навчальний процес припинений, студенти наші на вимушених канікулах, проте ми свою роботу не припиняємо. На базі нашої кафедри ми надаємо допомогу усім, хто її потребує. Так музично зустрічають біженців у Чернівцях. Дбають не тільки про фізіологічні потреби, а й про психічний стан. Підтримка просто шалена. Ну, тут, тільки тут, ми відчули, що таке насправді Україна. Це просто дивовижно, насправді. Таких людей я ніколи не зустрічала. Годі й говорити про величезні волонтерські центри у всіх цих містах. Куди кожен небайдужий приносить все, що в нього є, аби це було і в інших.